Черский суд. После этого потом туда. Оттуда, да. Чудово, ще раз. Я хочу подивитися. Я веду, давай бігом, бігом. Говорю, що бігом, бігом? Мені, якщо чесно, мені страшно. Ну, хоть не збрехав. Да, я говорю, ну, в принципі, так, ти хоч не зберігав, вони пішли. Ми підходимо якраз 21-го, ще жодного телекану. Якраз приходимо, був, снайперство. Ти що, там всі зі страхом було, всі зі страхом. Не було такого, щоб не боявся. Ні. Тільки дурак не боїться. Це моя друга війна, тому мене не привикати до цього. Зараз головне, щоб було все стабільно, тихо. Що президента вибрали, тоді законом повну силу нашим треба. До виборів має бути змінено якось законодавство, інакше все це марно. Так у нас вже затикають Майданом всі отверстия, говорится. Самооборона з Майдана, гвардейці на гарячій точці з Майдана. Чого? Немає ні військ, ні міліції? Я де Майдан остався? А міліції немає, я з Донецька, там міліції немає. Я согласен. Так і власті немає, І виходить. власті немає. В Донецьку власті немає. А Майдан так і розпилять, як говориться. Тех там половили, тех там поубивають. Ми їм вже не треба, все, ми отработаний матеріал. Так вже сталося, що, на жаль, в Донецьку я бандеровець. Це та людина, яка за Україну. Для деяких місцевих мешканців це вже не людина. І тут виявилося, що Донець залишився поза межами України завдяки пану Путіну. Що робити? Довелося якось розмовляти з хлопцями і намагатися Донець робити Україною. Поняла, що є, лучше вийти. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Слава Україні! Героям слава! Били сильно по спині, по голові, по руках. І особливо дуже сильний біль, коли ногою вони вдарили мене ось в цю частину. І від цієї частини десь 5-6 рядів беркуту вони мене били, ніхто не міг бачити, як вони мене били. Я не кричала, тому що мене шок був. А потім, коли мене вдарили сильно в цю частину... В Крыму я живу в селе Межводном Черногорского района. 27 числа я ехал в сторону Симферополя по своим делам. Мне позвонили по телефону. Мои друзья афганцы из Киева, те, которые принимали участие в афганских событиях. И сказали: Валера, ты нужен здесь, в Киеве. Я быстро сделал все свои дела в Симферополе и заправил машину и прямым ходом, не заезжая домой, поехал в Киев сюда на Майдан. И 29 ноября я уже был здесь. Це була субота, 30 листопада. Гарний день був. Я своїм прапором на плечі, як завжди, і поїхав на Майдан біля пам'ятника Шевченка, біля університету. Я виражав своїм прапором вперед і все, більше всього піднімав наш державний прапор і, як завжди я це роблю, закликаю, щоб вище всіх прапорів політичних наш державний прапор стояв. Коли зібрання біля пам'ятника Шевченка, це вже серйозно. Коли рушили на Майдан, це вже революція. Приходьте, зараз відбудеться зустріч з кандидатом у депутати і на президента, будуть представники всякі. Приходьте, буде цікаво.
Анатолій Іванович називається. Анатолій Іванович, Тут мене нема Петро питань. Володимирович, дуже О, приємно. Петро О, Володимирович. дуже приємно. Так ви, я бачу, із зі значком, і я Да. думаю, напевно, у депутати, які тут двігаєте, Да. чи Да. ні? Бачите, а Це я у Київраду йду по вашому округу. по нашому округу. Да. Так що ви зі мною можете знайомити, тому що пройду і я вам треба буду. Ви хочете сказати, що ви мені щось хороше зробите? А чому ви Та ні? ніколи в житті. А не Та кажіть нема так. питань. Це ми тільки вибираємо вас один раз. Чуєте? Ви розумієте, у нас ваші голоси нам треба на один день, а потім ви про Ні, нас і це вже забудете. пройшло. А? А ілюстрація, ви чули? Я знаю, що таке люстрація, О, я знаю, що вже таке міняємо. кастрація, що Да. таке це. Тут нема питань. Міняємо систему Яку? відносин до людей. Ох, як я не Ну що ви думаєте, що так залишиться? Ні, зміниться. Ні, так не залишиться. залишиться. Через що Майдан не розбирають? Чого? Бо тому що, якщо виберуть хреновий, Майдан буде тот самий, ще хуже. Ще хуже, побачите. Так. Ще хуже. Ну, зараз ми робимо ну, якби, я роблю фотозйомку, так? І буду робити фотовиставку. Лиця тих людей, які були на Майдані, так? І ну, якби, головний посил, що ми всі прагнемо миру. А ну трошечки на мене так поверніться. Добре? Щоб ви так були лице більше на сонці, щоб бо одна половина тоді тільки буде на сонці. Розкажіть мені, що з вами сталося? Участвував в подіях 13 березня в Донецьку, проукраїнський мітинг. Сепаратисти почали свою дурну справу, тобто почалася бійка. Сльозогінний газ, кийки, каменюки і так далі. Один хлопець наш загинув, на жаль. Де взялись така кількість тих сепаратистів? Це все привезені? Чи це Я так думаю, як хтось дійсно за Росію місцеві, але дуже багато з Криму. Є росіяни, криміналітет, Я теж наркомани. була травмована, але я ще 1 грудня. Теж не бійка, а побиття. Теж, але це вже працівники міліції. Дивлячись, дівчина, не дівчина. Так добрецько кинули фотоапаратом. Добре, що хоч одна частинка залишилась жити, а об'єктив теж розбила. А дайте прийдемо ще трошечки до цього. Давайте. Я вас сьогодні так вигулюю. Ну так, а що зробимо? Коли я прийшла на Банкову, я була буквально там хвилин 15. Я думаю, так, я зараз буду відходити, але ще зніму там пару кадрів. До мене прибігло декілька беркутів і почали бити. І били так сильно, обзивали, в них була неймовірна агресія. І складалось враження, що вони знайшли саме ту людину, яка це все організувала. Тобто в них така була лють, хоч я не розуміла її, я не розуміла причини, я не розуміла через що. Я звалилась на підлогу, зловилась за голову, і вони почали, і так зігнулася так, щоб не били в груди і в живіт. І вони почали сильно бити по плечах. І я вже просто не пам'ятала ту кількість ударів і тих кількості людей, тому що вони мінялися. Один підбіг, вдарив, другий вдарив, третій вдарив. І потім це відтягнули за руки, відтягнули туди, почали там копати. Я не розуміла, що буде далі і як воно це все далі буде, чи я жива, чи не жива, що зі мною. Я не думала вже ні про що, просто такий стан шоку. Газетку «Духовна Україна» номер 12, беріть газетку за духовну Україну. За духовну Україну, це стосується нас усіх, віруючих і навіть не віруючих стосується. За духовну Україну, щоб щастя, доля була, щоб Бог дав життя хороше і долю Україні. Голосуйте за духовну Україну. Голосуйте за духовну Україну. Чай добрий Бог пошле щастя, долю, молоді будете щасливі. Красуня беріть. Справа тим, що якби знищили комуністичну партію, абсолютно ліквідували в Україні, сьогодні б інший стан був, сьогодні не було б Януковича. Ну і ветеранів пора вже поміняти. Ті вже зносилися, годі шанувати, ласкать по голові, Боже, пати. У нас нових наросло стільки, таке все цю зиму. Вже є кого шанувати.
бо несправедливо. Я вже двічі ранений на Майдані, такий бачу, сьогодні до мене прийшов чоловік прострелений. Йому нічого нема, ні допомоги, ні блага, нічого. А старих ветеранів шануйте, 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 шануйте. А вони кому прислуговують, ви бачили по телевізору, в Одесі, кругом, в Харкові, де така війна, ветерани з сепаратистами. Забезпечити робочу силу для відкриття дверей нежилого приміщення загальною площадю 381,9 квадратних метрів, що знаходиться за адресою. Победы 49/2, который находится вообще на той стороне. Это не наш. Суд не признал ничего, то есть мы выиграли, все нормально. И вот как раз вот, когда закончился Майдан, вот в этот период, вот непонятно вот этот период, они позвонили, это потом мне судьи рассказали, о том, что им был звонок и сказали, что мы вам сделаем не только иллюстрацию, еще и кастрацию сделаем. И судьи вот так вот, закрыв глаза, приняли это решение. А от кого они сказали? С прокуратуры звонок был, города Киева. А ну тогда стоять здесь. А вдруг рыбка клюнет? А вдруг рыбка? Ну, единственным стопором будет, что это самооборона Майдана. Может быть, может это хоть немножко поможет как-то. Предельно все ясно. С сегодняшнего дня мы, как говорится, берем под защиту. Подойди к палатке, смотри, мне сейчас нужно будет 2 человека ко мне сюда, на охрану до утра. Ну все, я вас жду на объекте. Да, все, пока. С Николаем Гордиенко мы познакомились совершенно случайно. Мы планировали у него попросить несколько пар обуви. Он, грубо говоря, выгреб все, что у него было. Мы заполнили полный бус одеждой, обувью и бронежилетами. И все это было доставлено на Майдан. Когда шел бой в районе Институтской, я бежал, очередной раз забегал наверх, услышал выстрел с автомата Калашникова, и пуля попала в бронежилет в правый бок у меня. И после чего у меня было треснуто ребро. Но если бы не этот бронежилет, который мне дал Николай Гордиенко, я бы, наверное, сегодня не сидел здесь, и меня бы вообще не было. Алло, вітаю, Тарас. Ну як там у вас справа в Донецьку? Розстріляли машини? А що за машина? Що за машина? Крым, Донбасс, Россия! Крым, Донбасс, Россия! Мы один народ! Хохлы, татары, русские, молдаване! Татары, все! Приходите, европейцы! Мы вам напомним 45-й! Але найжахливіше навіть не те, що ми там відчували, а бачити очі отих от наших донеччан, які і зараз там мешкають, дикі очі. Це були не люди, це були звірі. Підходили офіцери міліцейські і казали: суки, на коліна, да вийобувались. Ну, у нас засобів захисту майже ніяких не було. Ті хлопці, які на нас йшли, це, напевно, були качки чи, можливо, якісь каратисти. Вага кожного була по 100-120 кілограмів, і коли вони фахово цим займаються, я так думаю, що били по галіностопу, у мене пошкоджений галіностоп і по коліну, тобто це саме ті суглоби, які відразу людина отримує дуже великі травми. У меня смс-ка пришла. Мне смс-ку скинули. Я список взял в штабе. И по списку пошел уже, честно говоря, в 11 часов вечера.
когда объявили, что Ну да, сбор. у меня же такая же беда. Вот, и я начал обзванивать Сережка, я... Общий сбор. Возле палатки 12:00. Андрей, 28-я сотня. Ну, если вам власть нынешняя, да, которая вот придет к власти, скажет уходить отсюда, вы готовы пойти, не знаю, в рукопашный на Я крючках? открыто говорю власти, пока не будут выполнены все требования, никто сюда не уйдет. Тут живете? Да. Скільки місяців? С декабря С прошлого декабря, года. да? И вы в Крым не возвращаетесь, почему? Ну, потому что... Что его там убьют? Ну, это основная причина. Основная причина. А кто вам дал эти полномочия решать за весь Майдан? О, Никто. Никто. не надо такие вопросы. Мне лично дали полномочия. Никто вам не давал этих. А я вам скажу, кто вам. Я лично себе дал полномочия. Лично? Знаете почему? А нет, вы выслушайте, вы не отворачиваетесь. Да вы глупости говорите. Вы выслушайте, не отворачивайтесь. Я глупости в 60 лет никогда не говорил. 20 лет прослужил в вооруженных силах, а потерял, прошел 2 войны, а потерял здесь глаз. 2 дня назад. Да. Ее украли и продали после этого. И что? Вот, это протез. И что? Это 20... И Мои- что? Мои сожаления. А кто должен руководить? Ответьте, да. Извините, что вопрос напротив. Кто? Народ. А мы не народ. Какой президент? А что, они народ, что ли? Я не понял. Ну что, президента нельзя контролировать? А я не народ? Тоже народ. Я тоже народ. Но я считаю, что вам здесь пора Так уже и правильно, так это и есть Как нам демократия. расходиться? Вы не соображаете, что происходит? соображаю, что происходит. Да через 2 дня буквально станет все, как было при Януковиче. Поверьте мне. Просто викреслювати. Да, ми викреслюємо олівцем. Викреслюємо до останнього, до приміток. Примітки не вичерпуємо. В примітках. Олівцем? Ні, тепер ручкою вже. Виключено згідно повідомлення. Я вирішила взяти активну участь у виборах. І я дала заявку на те, щоб бути членом ДВК. Мене зробили навіть секретарем. Я вітаю вас з вступенням у посаду секретаря. Всього найкращого. Звичайно, і, зокрема, я пішла для того туди, щоб хоча б на одній дільниці знала, що не пройдуть до влади люди, які були політиками, які віддавали злочинні накази. І ось пункт записаний в нашій програмі. Ось навіть другим пунктом. Другим пунктом, да. Я зачитаю повністю. Домагатися, щоб Київ став справжнім центром об'єднання України на базі нової національної ідеї. Стару викинуть, вона не продалася, вона спортила себе. Нової – це народність, це Бог. Далі. От. Відродження духовних, культурних, господарських традицій, українського козацтва. Так сказати. Скажіть, будь ласка, чи не ставите ви собі за мету об'єднати все козацтво України? Я просто сьогодні багато бачу різних організацій. Ось, наприклад, навіть я в Криму побачила, якісь там козаки розмахують шаблями. Так. Я зрозуміла, що це зовсім інше козацтво. Можливо... Валентина Михайловна, ви наскільки влучно, буквально Я зараз, Петро, я якраз в контексті цього хотів сказати.
Трошечки бочком до мене стань. Так, іде. Ще бочком. Ага. На цьому місці ви були пораненими, так? Нет, чуть дальше. Беркут был в районе вот этого забора. Ага. Подошел к этой березе, начал и делал несколько съемков на свой телефон. Телефон, да. Я пошел, они стреляют, но я был без оружия, без вообще. Только единственное, что я был в камуфляже. И в это время выстрел. Один попал мне в руку, в локоть. Вторая пуля попала мне в глаз. Я вытаскивал правой рукой пулю из глаза и начал поворачиваться, повернулся спиной к стреляющему Беркуту. И третья пуля пошла мне в спину. Тільки зробіть мені таку мужню позу. Так, чудово. Кроме того, что у меня выбили глаз, у меня была контузия, сотрясение мозга и трещина лобной кости черепа. Можете іншою стороною бочком. Да. Ось сьогодні в мене модель. Це було десь. Ось де ви приблизно, де бочка тут. Де стоїть оце по центру друга бочка. Ось тут, так? Да, там. Давайте ми тоді на цьому місці. Героям слава. Я тут стояв, я першої сотні стояв. Пам'ятаєш, так? О, бачу, на що воно пам'ятає мене. Давайте станемо на те місце, там, де ви були поранені, добре? Так, так. А ну ще на мене. Так, можете мені один так декілька разів макнути, добре? Чудово. Я стояв отам і те саме намагався допомогти раненому. Коли ранений у районі, отут десь лежав ранений, я тільки на тій полосі. От, до його не мав піти. Один хлопець наш, такий наш патріот, кинувся, його одразу прострелили. Він покотився туди вниз. Я схватив два щити, склав у кучу, так як два зошити, наприклад, взяти, прикриваючи, і від них вони туди наступають вже. І я почав ползти, я переполз сюди до цієї канави, і тут же по мені стріляють. Пробивають перший щит, а в другому щиту зробила гарну вм'ятину, пуля, і не пробила. Ну, коли почали стріляти, люди почали падати. І хай не бреш, що резинові пулі, не резинові. Пулі, вона в мене десь є, я покажу. Де-то що то. Але ми насчитали більше 22 види всякої зброї, яку використовували на нас. От. Різних калібрів. І, може, викинемо. Так, це пуля була 16 калібра. І у неї приклеювався стальний наконечник. Але у їх злоба, ненависть до людини, жажда крови в цих відгодованих канібалів, щоб уразити побільше людей, не просто поранити, так і положено, як приписано по закону їм, а щоб убити людину. Мы помним наших ребят, которые погибли. И хотелось бы сказать большое спасибо еще раз родителям погибшим. Извиниться перед ними, что мы не защитили бежавшие рядом с ними ваших детей. Простите меня. Пам'ять не буває безіменною. І я дуже сподіваюся, що кожна вулиця, кожна школа, кожен будинок, який пов'язаний з ім'ями тих хлопців, які героїчно загинули за нашу сьогоднішню Україну, ці імена будуть увічнені.
все равно продолжает говорить 3 человека. И даже... Не важно, просто тут вопрос... Это важно, Ярослав, это Не, важно. важно это общение с людьми. То есть у нас депутаты, они должны народ слышать. И вот, если они не знали, что еще 3 погибших, или у них какие-то бюрократические проблемы возникнут, то это их вопросы. Они должны нас всех слышать, весь район слышать. Если весь район говорит... Они же озвучили вроде, что... Нет, вы да. озвучили. Мы Так, тоже, как у нас говорится, нет, у узнали нас в 2 последний суток момент. такой ругани было. Серьезно. Я хотел просто спросить у вас, значит, мы с вами будем продолжать что? То, что мы начали? Или же на заживление? Операцию вам уже сделали да, полностью? Вот у меня Все? очень плохо заживляется. Ну, одна из операций. Еще Плохо. операция будет наверное. Там смысл этой операции, значит, была порвана кольцовая связка. Ее вырезали одну связку с моей ноги, вшили сюда, но кроме этого был поврежден мениск. Они планировали его почистить, но оказалось, когда там, как говорится, вскрытие показало, что мениск в очень плохом состоянии, они его фактически полностью убрали. Да, и там голая кость, чтобы подобие, как это называется, то ли костная мозоль, то ли еще чего-то, они сейчас подолбали кость с 2 сторон. Пошла кровь из расчета, что образуется вот этот костный мозоль. За 2 недельки не хватит времени? Да не дело в том, что я только на 3 дня потом уезжаю. Вопрос, А как я приеду потом. Я просто сейчас... Я потом, меня не будет. А когда вы... У меня же есть другие пациенты. Согласен. Поэтому давайте... Я хотел, чтобы хотя бы день 10, чтобы вы походили. Хотя бы. Не 10? Да. Потому что если мы начнем сегодня процедуру, Я то понял. надо день в день Так. стабильно походить. Ага. Что? Успокаиваются или еще нет? Нет, ждут. Кого? Приключения на свою жизнь. Кто-то еще у них должен погибнуть? Кого-то ждут. Да заходим, что вы стоите! Ну заходите же! Вы кто такой? Я руки вас не, Быстро. вообще не касаюсь вас. Значит, вы отходите отсюда. Да вы что? А сколько тебе заплатили, что ты пришел сюда? Мне нисколько. Это бесплатно? Я в знак благодарности за то, что он мне жизнь мало спас. мало таких людей. Ломай давай! Прекращай, Николай, со мной. Остановитесь, пожалуйста. Пройдите на все. В результате этого рейдерского захвата сорвался заказ на пошив чехлов для бронежилетов, которые должны поступить нашим ребятам в войска, которые воюют в Луганске, в Донецке. Я считаю это неправомерным, и соответствующие органы должны в этом досконально разобраться. Десь 2 лютого я зрозуміла, що мені дуже важко встати. Я не можу, спина дуже сильно почала боліти. І такий біль віддавав дуже сильний в ногу. І я зрозуміла, що треба 1 день відлежатись і не піти на Майдан. Я лягла, відлежалась вдома, на наступний день я вже не могла встати. І я вирішила все-таки звернутися в лікарню ще раз. Мені сказали, що в мене 3 прогресуючих грижі і потрібно йти на операцію. Лікар, який робив мені операцію, він сказав, що я на столі після,
коли я прокинулася після операції, я запитала, що там відбувається на Майдані. Він, все нормально, і я там почала їм гімн співати. Ну, було дуже смішно, вони так, ну, все з таким гумором розказували. Але для мене, не знаю, ну, це було просто як жило в мені, як в підсвідомості, що, ну, от, це постійне співання гімну, що ти навіть не співав, ти наче як молився за Україну. І ну, бажання бути саме там, в тому місці. Сполучення Київ, Донецьк. Ви знаходитеся на 6-й лінії. Нумерація вагонів починається з голови поїзда. Спробую проголосувати на виборах президента, тобто я поїду до Донецька. Вдасться це чи ні, не знаю, бо хлопці, яким я певний час телефоную, кажуть, що у нас дуже неспокійно і деякі дільниці взагалі розгромлені і так далі. Ну, побачимо. За духовну Україну, за духовну, беріть. За духовну Україну. Це духовне, це не політичне. Добре, хай щастить. Водій, вам дати газетку? Так. Шановні, за духовну Україну. За духовну Україну. Все. Конець. Всі газети роздав. 300 газет. Ну, а, к сожалению, на сегодняшний день я со своей справочкой об утере паспорта остался здесь, на палатке. Ребята разъехались на избирательные участки, поехали домой голосовать. А я здесь сижу и привожу себя в порядок. Вот такая правда жизни. А избирательного участка здесь нету? Не знаю. И не планировался, что ли? Я не знаю. Ясно. Ладно, хорошо, извините. Якщо я на цих виборах не пройду, буде трошки сутужно, але я не перестану бути патріотом. Другі люди прийдуть, хай працюють. Аби працювали хорошо, аби не хуже мене працювали, а я буду підконтролювати. Я буду у опозиції, я буду громадський контроль і так далі. Ми будемо підконтролювати, допомагати на всіх рівнях їм, щоб ми жили краще. Они у нас уже в пятерках, хотела сказать.
Да, но у нас что, на добровольной основе работает. Вибори мене вразили дуже. І мене найбільше вразило кількість людей. В 8 годин вже було біля 100 людей. Якщо я не була певна, чи то в президенту, чи в будь-якому кандидаті, ми перераховували ці голоси ще раз. Коли рахували людина, яка рахувала, в нас була збилася. І каже, ну там 2, вроді би, чи 3. Ні, давайте ще раз. І ми заново більшу половину знову перераховували. Тому я більш ніж певна, що ці вибори прийшли, на моїй ділянці прийшли чесно. Ну що, як це не прикро, довелося покинути Донецьк. Мене хтось здав, і ДНРівці вже їхали арештовувати. Але городами, що називається, вдалося втекти через Красноармійськ до Києва. Це дуже болюче, бо у мене все на сьогоднішній день пов'язано з Донбасом. І моє минуле життя, і навіть ті твори, які були написані мною, це те, що надала наша українська Донецька земля. Тобто натхнення вона мені особисто давала, оскільки це моя батьківщина. Ото стою і думаю, Тараса, коли ж покинуть красти та брехать, оті пани, що понаперлися у влади, та жебраки, що поміж них стоять. Ото стою і думаю, Тараса. І наше завдання, спільне завдання – зруйнувати систему, яка була. І зміни в Україні почнуться з Києва. І тільки люди зможуть дати відповідь, кому вони довіряють, хто зіпсував довіру, і це є люстрація. І на ключовий крок. Для чого? Для того, щоб корупції не було в країні. Це прозорість прийняття рішень. Я впевнений в тому, що ми повинні в Києві показати приклад, як працює влада. Ми повинні в Києві показати, поширюються чутки, що хтось каже, що Кличко казав розігнати Майдан. Це технологія. Я завжди був проти цього. В минулому і на сьогоднішній день у мене є чітка позиція. А хтось там перекручує слова. Підтримайте. Людина сказала важливі для нас слова. Ми виступаємо за те. Ну, на сегодняшний день из тех людей, которые находятся здесь, практически все хоть какое-то ранение, но получили. Это или осколки от гранат шумовых, или те же пулевые ранения, контузии. И таких людей, кроме нашей 28-й сотни, здесь на Майдане еще очень много. Многие люди, получив ранения, не став ждать какой-то помощи, уехали домой. Они говорят, что нам никто сейчас не помогает. И какого-то учета сейчас раненых на Майдане нет. Если все реально наладится, мирная жизнь, успокоятся люди на Востоке, то есть вся наша единая Украина придет к миру, в дальнейшем собираюсь трудиться, искать работу, определяться с жильем и не опускать руки, и смотреть вверх, и работать на благо Украине, для ее народа, для моих детей. Тільки два шляхи, один веде
у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя